твої листи завжди пахнуть зів'ялими трояндами. Ти мій бідний, зів'ялий квіти. Легкі, тонкі пахощі, мов спогад про якусь минулу мрію. І ніщо так не вражає тепер мого серця, як ці пахощі, тонко, легко, але невідмінно нагадують вони мені про те, що моє серце віщує і чому я вірити не хочу. Мій друже, створений для мене, як можна, щоб я жила сама, тепер, коли я знаю інше життя? І щастя, і горе обірвались так раптом, як дитяче ридання, і я побачила тебе. Я бачила тебе і раніше, але не так прозоро. А тепер я пішла до тебе всією душею. Це нічого, що ти не обіймав мене ніколи, що між нами не було й спогаду про поцілунки. Тільки з тобою я не сама, тільки з тобою я не на чужині. Мій друже, на що твої листи так пахнуть, як зів'ялі троянди? Мій друже, невже я одинока згину? О, візьми мене з собою, і нехай над нами в'януть білі троянди. О, дорогий мій, я ж для тебе почала нову мрію життя. Я для тебе воскресла. Візьми, візьми мене з собою, ми підемо тихо посеред цілого лісу мрій і згубимось вдалині. А на тім місці, де ми були в житті, нехай троянди в'януть. В'януть і пахнуть, як твої любі листи. Мій друже, крізь темряву у простір я простягаю руки до тебе. Візьми мене з собою, все буде мій рятунок. І нехай в'януть білі і рожеві, червоні й блакитні троянди.